Вітаємо вас, браті русини, в ефірі програма «Право, честь і свобода». В гостях у нас відомий журналіст Михайло Темнов. Вітаю вас. Добрый день. Мне очень приятно быть в этой студии, очень приятно общаться с вами, уважаемые телезрители, вести беседу рядом с известным в Закарпатье и за пределами области и Украины, известным священником, правозащитником, Брусином отцом Дмитрием. Во время этого общения я буду говорить как на украинском, так и на русском. Мой язык родной русский, но я в зависимости от сложности вопросов и необходимых ответов буду отвечать либо на русском, либо на українському. І мені дозвольте говорити по-русинськи, хоча я владію українською мовою, а важно розуміти, що наші браті-русини привчаються чути родний, милий, красний русинський язик, який на нинішній день потребує правозахисту. Тому, маючи в виду, що у нас редактор газети «Правозахист», то перший вопрос до вас. У 1994 році було образовано общество Кирила і Мефодія, яке я возглавив, і в скорому часі почала виходити газета «Християнська родина», в яку перший раз пішли рядом із газетою «Подкарпатська Русь» вопроси о право на захист русинської національності і русинського язика. А потім вийшли на поле «Ви». Це було вже більш широко, більш глибоко і, я би казав, глибоко професійно. Як ви к тому прийшли? Очень сложный и интересный вопрос. Для того, чтобы мне на него ответить, мне надо сделать маленькое вступление, подчеркнув, что, в принципе, за правами человека и в Украине стоит социалистическая партия Александра Мороза. Это он был инициатором создания правозащитных организаций во всех областях Украины. И потому что это требовало настоятельно, адвокатуры не справлялись, юридические услуги были очень плохие, некачественные. И требовался свежий глоток воздуха для населения, для того, чтобы дать людям возможность защитить свои права. Поэтому было принято решение создать в Закарпатской области правозащитную организацию и создать правозащитную газету под эту организацию. Но так получилось, что со всей Украины только один я издавал газету в области. Там еще несколько газет было, они продержались полгода-год. После выборов все закрылись, а правозащитное издание «Правозахист» с 2001 осени по сегодняшний день, по сегодняшний день это так можно сказать с натяжкой, потому что если раньше, года 4-5 назад газета выходила еженедельно, то сейчас она выходит раз в квартал, раз в 2 месяца. То есть она не продается, она раздается бесплатно, то есть выходит за пожертвование. Но тема эта очень интересная, потому что на сегодняшний день ниша защиты прав человека, она является свободной, она востребованной. И что это права венгров, что права словаков, что права русинов, украинцев, русских, то есть они требуют защиты, потому что на сегодняшний день квалифицированная защита на сегодняшний день населению недоступна. Иногда, будем говорить так, есть защита, но в суде, в прокуратуре, в правоохранительных органах власти человеку очень трудно в силу отсутствия средств защитить свои права, доказать. И тогда подключается журналист, которому проще высветлить проблему и защитить право человека, обратить внимание общественности на те вопросы, на те положения, статьи, которые нарушает чиновник, власть, правоохранительный орган, и решить проблемы. То есть газета вышла порядка 500 номеров за это время, это достаточно много, это по сути рекорд Украины, потому что правозащитных газет в Украине нет. И это тысячи публикаций, это тысячи судеб человеческих, это тысячи конфликтов, горе, слезы, боли. Это и победы, и радости, потому что иногда меня останавливают в городе, здороваются, а я не помню людей, кто это, что это, благодарят, а я уже и забыл, потому что это работа, это текучка. Если коротко, то можно сказать так. Я вспоминав, як появилися в правозахисті перші матеріали в защиту русинів, національності, язика, як ми тут читали, як
один другого поздравляли. От, видите, і правозахист дає прекрасні такі грамотні юридичні статті, бо християнська родина давала більше церковні історичні матеріали, і зрідка лише такі правозахисні. Ну, як правозахисник, уже із 91-го року, коли я організував, тоді я був ініціатором і активним учасником референдуму 1 грудня 91-го року. Ми тут і так надіялися, що держава, нова Україна буде вважати права, а для русинів стане як друга Чехословакія. Ми так мечтали про то, але виявилося інакше. Так все стало, що донині права русинов не визнані, національність не визнана, а єдиний закон про право регіонального язика русинського був признаний закон, потім був відмінений. Як ви видите, що за причина, що такі надійні для держави Україна русини, де за 28 років не було ні протестів, ні якихось бунтів, і навіть в період теперішнього конфлікту на Востоці, тут у нас ми зберігали міжконфесійний і міжнаціональний мир, тобто декларували центрові, що тут надійна територія. Принципово тут не є закликів до сепаратизму, де вони не нужні. Ми вже були в Європі, ми в Європі живемо, ми бачимо, що Європа дивиться на нас. Ну чому комусь захотілося в цьому регіоні сіяти явну ложь, що тут сидять сепаратисти, які живуть за счет контрабанди на границі, хоча тут народ трудолюбивий і ні за якої контрабанди не живе. По крайній мірі, простий народ до контрабанди відношення не має. То пройшло по вашим газетам. Як ви думаєте, що за біда, що за гниль у чиновників зародилася, що такий чесний народ, мирний народ русинов Закарпаття, мало того, що піддали непризнанню, да ще й об'явили його чуть ли не потенціально злочинним? Відповідаючи на ваше питання, я хотів трошки вдатися в історію, тому що якщо не вдатися в історію, то на нього неможливо відповісти, і тоді телеглядач не зрозуміє всю проблему, всю біль, всю трагедію цієї історії з русинським народом. Якщо ми поглянути в історію, ну так стисло, то ми бачимо, що був телеграф, тобто були репресії русинів під час Першої світової війни, і воно зрозуміло, що всі розглядали русинів як рука Москви, що це проросійськи налаштована частина населення. То, що схожі мови, культури, релігія, але це не означає, що це були зрадники, які воювали проти Австро-Угорщини. Якщо ми підемо далі, то ми бачимо ще одну трагедію. Наприклад, я вивчав, займався архівами пражськими, і я отримав цікаві матеріали стосовно перепису населення. І я звернув увагу, що на 32-38 рік майже 99% населення Підкарпатської Русі, Карпатської України, як її потім будемо називали, це були русини, і тільки там 1% були українці. Тобто... І то було з числа емігрантів. Так, я хотів би сказати, що емігранти, вони активно звучають архіви нині, то я бачу, що 19-й, 20-й, 21-й, 22-й рік іде активна еміграція галицького населення в Закарпатті, в тому числі це і колишні військові, колишні вояки з різних причин, хто втікач, хто з політичних мотивів, хто втекти від кримінальної відповідальності, але вони всі майже осіли на Підкарпатській Русі. І тому на той час виникла велика проблема. Говорячи про територіальність русинів, проживаючих тут за Карпатами, то ми бачимо, що це від Попрода Підкарпатська Русь свої мала кордони, і вони фактично розтягнулися туди вдовж до Румунії. Тому це була дуже велика територія, захватувала і територію і Угорщини, і Польщі, де компактно проживало русинське населення. І тому після Другої світової війни
Це вже я спілкувався з словацькими істориками, словацькими юристами, фахівцями. Мені дуже цікаво розповіли ситуацію по русинським селам на Чехословаччині, коли вже була радянська влада, коли вже закінчилася Друга світова війна. В один день, коли було створено кордони, було в результаті зради чехословацького уряду віддана територія, що на сьогоднішній день ніким не оцінено і не кваліфіковано юридично, але то таке питання історичне. Думаю, що історики на нього ще відповідають. І в кожну русинську сім'ю, починаємо з Чехословаччини, прийшли представники правоохоронних органів, органи влади, це велика територія, все ж таки Словакії, цієї частини. І було сказано, то ви до завтрашнього дня маєте приділитися. Або ви стаєте українцями, або ви стаєте словаками. Русинам так і Да, було. так жорстко поставлено на території Словакії. От. У нас все було значно простіше. Вечором лягли русинами, ранком прокинулися українцями. Да. Тобто говорити про, як у нас нещодавно губернатор області заявив про українців мадярського походження, русинів німецького походження, американського, то це безглуздо і це дуже смішно і прикро, що там така посадова особа жонглює такими серйозними термінами, не бачачи відповідальності. Я хотів би звернути на те, що в чому проблема. Цей народ компактно проживав на території Підкарпатської Русі тисячоліттями. Русини, ареол проживання русинів йде Сербія, Хорватія, туди колишня територія Югославії. Тобто регіон дуже-дуже великий. І мігрували, працювали, це дуже трудолюбивий народ по всьому світі, і всюди були русинські діаспори. І тому, якщо в країнах Європи, 22 країни Європи визнали національність русин, то виходить, ми самі розумні. У нас русини – це здичавілі українці. Тобто, це смішно, це окрема нація. Точніше казали, недорозвинуті. Недорозвинуті. Ще опустили нижче. Добре, що не до австралопітеків. І тому боляче і прикро, тому що держава, вона складається з різних національностей. І тому чим більше національностей і чим більше сім'я, тим вона міцніша. Якщо порушують права одної національності, то це впливає на міцність держави. Чим міцніша сім'я, тим міцніша держава. Тому ця державна політика, яка нині проводиться останні десятиліття, вона є хибною, вона є неправильною. Тому те, що ми сьогодні маємо, тобто ми маємо примусову, будемо казати, українізацію, то воно буде мати, на мою думку, печальні наслідки. Про це говорять європейські аналітики, спеціалісти. Тобто це політика в нікуди, це політика на знищення держави. Тобто є частина населення, яка складає меншість, десь 10%, можу так сказати конкретно, це галицьке населення, яке проводить принцип тотальної українізації. Але це дорога нікуди. Тобто тільки знання більшості мов дає тебе, зробить тебе багатшими, розвиває і твою культуру, культуру інших, впливає. Я не уявляю, як можна угорця зробити українцем. Він буде громадянином України, буде патріотом України, але він в душі буде угорцем, так і як я виріс в Так, як і русин, громадяни України, які люблять свою державу, виконують закони, платять налоги, при потребі стають на захист держави, але зостаються русинами по національності, но громадянами України. До речі, я давно у русинському движенні, і я свідчу всім, не було в русинському движенні офіціальних закликів до сепаратизму. То лише робили які провокатори, які могли то робити, але вони не мали підтримки, бо навіть сьогодні, коли таке життя стало трудно, тепер ми кажемо, що 10 разів після событий 5-річної давності при старій владі у 10 разів подорожало життя, газ, електрика. Люди остаються вірні державі.
терплячими. Я думаю, що, може, другі б народи не потерпіли. А от мадяри, русини, словаки, вони міцно живуть іздавна. І ми не допустили ні міжконфесійної такої війни, ні міжнаціональної. Ми живемо твердо. І комусь то не любиться. А чому ви мирно живете? А давайте бийтеся. Ми казали ні. Як ви думаєте, удасться нам в Закарпатті всіма способами захистити мир перед лицем якихось тайних в Україні сил, які тільки роблять на руйнацію? Ну, я з вами згодний повністю і розділяю повністю вашу думку стосовно того, що Закарпаття ніколи не було сепаратистським і ніколи не було в ньому закликів до сепаратизму. Це зараз сьогодні лунають у Львові заклики до від'єднання Галичини, але чомусь правоохоронні органи тим закликам високих посадових осіб і там керівників політичної партії оцінку не дають і не реагують. На Закарпаттям стверджувати, що тут може бути сепаратизм, це є безглуздя. Безглуздя, по-перше, пояснюється тим, що майже 40% закарпатців постійно виїжджають за кордон. Вони працюють, це 300-400 тисяч населення на сьогоднішній день, це дуже багато. І тому ці люди фактично інтегрувалися в Європі. Вони в Європі, я знаю русинів, українців, росіян, які тут проживають, угорців, які мають по 2-3 громадянства європейських країн. 5 років попрацював в Італії, 5 років в Португалії, 5 років у Франції, мають 3 громадянства. Тобто вони вже відчувають себе громадянами Євросоюзу. Куди їм що виступати? Що вони мають пенсію європейську, вже заробили собі. Тобто русини на сьогоднішній день мають всі привілегії і немає їм потреби ніколи інтегруватися. Вони в центрі Європи. Навпаки, зароблені гроші несуть додому і страшні Я тарифи платять. Я тут з вами не погоджуся. Кажіть, думаю. То, що остання інформація надходить, вона дуже-дуже є поганою і невтішною. Поганою вона полягає в тому, що якщо раніше закарпатці їхали на заробітки за кордон і привозили гроші в Україну, то на сьогоднішній день вони їдуть, а потім забирають сім'ю, дітей і повертатися сюди не хочуть. Тому що немає рівня життя, немає освіти, немає медицини. Вони бачать європейський рівень життя, бачать, яка медична страховка, що вони з цього мають. А тут звернися до доктора, добре, що хоч до старого, що той ще розуміється. Бо сучасний просто заріже і дивиться на тебе через гаманець. І тому ми втрачаємо населення, втрачаємо різне населення. Села пустіють. Оце є трагедія, тому що люди не хочуть обробляти землю. Я пам'ятаю випадки, коли в селах дралися за межу, і навіть я був свідком. А зараз ці люди, які дралися за межу, вже не садять ні картоплю роками, нічого не садять, ні кендерицю, навіть не тримають скот. Якщо в Невицькому в 90-му році було 206 корів, то на сьогоднішній день в мене остання статистика була всього 6 лишилося. Тобто це є трагедія. Що ми вживаємо? Коров в Україні нема, а молока повно. Та яке китайське молоко, пальмове масло п'є, онкологія, все це інше. Тобто це є трагедія. А комусь на фоні цієї трагедії хочеться робити сепаратизм. Тобто треба показники на людських долях, на долях народу. Замість того, щоб вирішувати, об'єднувати єдину державу, об'єднувати країну, яка різна, вона дуже різна, вона як та ковдра з різних лоскутків стягнута, зшита, а ми хочемо всіх під одну гребінку, під одну історію, під одні цінності, під одну пам'ятники, під одну мову. Це не можна робити. Це навпаки роз'єднує, розштовхує людей. Треба бути дуже гибким, треба відчувати настрої, поважати кожну націю, кожен народ, права народу, русинів, все. Це би навпаки зміцнило українську державу. Але я не розумію тих керівників, бо все робиться не для того, щоб зміцнити, а для того, щоб її розвалити і щоб нас розтягли. Знаєте, у правозахисті газеті було багато матеріалів про захист прав русинів, але не тільки русинів, а й мадярів, і словаків, чехів, і українців. В основному то була газета для всіх національностей. Но були великі цінні матеріали у правозахисті про те, коли мене судили 4 роки, підкреслюю, судили ні за що. Суддя взяв непідсудне рішення впровадження, непідсудне рішення впровадження. Мені в СБУ не дали навіть на руки
звинувачення. Не дали копію звинувачення. Хочеш, перепиши. І ми переписали руками, пішли в суд, а нам кажуть, дайте нам копію. Тобто вже самий початок був страшно позорний. І 4 роки тягали мене, так і посудили мене, нічого не доказавши. Але в той час, коли мене тягали по судам, функціонувала товарна станція Ужгород, Вишнє Німецьке, де сміялися, деколи мені казали, що, бачите, організатори того підкопа, вони не закликали міняти границю, вони її просто підкопали. А у законі підкоп границі нема, зато каже, і сміялися. А яка доля тих статей, і ви тоді були одним із самим активним, той, хто розслідував цей позорний злочин. В той час, коли судили мене, ніби то, що думав, між рядками глядали заклики, а тут на тобі цю границю підкопали. І що то була за історія, чим вона завершилася? Отець Дмитрій, я перш за все хотів би підкреслити, що я дуже пам'ятаю ті роки, коли вас судили, і хочу сказати, що то для вас, по суті, була велика честь постраждати за свій народ. То велика нагорода від Бога. То, що пройти такі іспитання, не здастися, залишити свою думку, залишити при своїх інтересах. І велика повага і шана до вас, тому що ви мали сильний наступ на вас був, і ви видержали. Але у вас були друзі, ті, які розуміли, ті, хто вас не зрадив, ті, хто вам допомагали. Тому історія, я вважаю, що розставить це по своїх місцях, і дуже скоро все розставить по своїх місцях, бо то вона історія. До речі, на суді суддя не знайшов ні одного доказу, тільки пару хлопців, які прийшли як свідки від СБУ, це лідери націоналістичної організації, які казали суддьові, ми читали в інтернеті, що він робив заклики. І цього було достатньо, щоб мене судити. Ну, не будемо вже вдаватися в матеріали кримінальної справи, бо я чітко пам'ятаю матеріали доказової бази і хто там, що там зачитував, але ті, хто ще там зачитував, ніякої відповідальності не понесли, будемо казати, якась вибірковість слідства, будемо казати, але це вже все, то історія. Тому я вважаю, що історики і історія дадуть відповідь, і я думаю, що ви будете неминуче реабілітовані історією, тому що історія не любить таких знущань. А судді, то Бог їм суддя, я думаю, що і судді понесуть свою відповідальність. Якщо не в цьому житті, то в іншому житті, якщо не вони, то їхні діти, не діти, так онуки. Тому що не можна знущатися над законом, і треба совістю, і треба мати шану, честь і судити. Судити людину, яка не робила заклики, в той час, коли функціонував підкоп через тепер стосовно тунелю. Ну що, на цю тему було дуже багато публікацій. Я один із єдиних журналістів, будемо казати, в Україні, який цю тему займався з початку до кінця. І цей СБУшний, будемо казати, тунель, моя колегиня зі Львова з «Експреса» назвала «СБУшная норка». Вот. А еще лучше охарактеризували Шенген в Європу, метро в Європу. Ну, різні були назви, цікаві, кумедні. Але, на превеликий жаль, це не смішно, це є трагедія держави і велика трагедія, яка говорить про те, що правоохоронні органи, по суті, організували цей тунель, організували контрабанду, яким переправлялося все, що мало ціну. Страшне. От. Я спілкувався з одним із працівників правоохоронних органів. Він мені назвав, каже, неофіційна інформація. Коли ж вони почали підраховувати контрабанду, то вони зійшлися, що це було 2 мільярди євро. Хоча сума там оголошена маленька, 50 мільйонів назвали. Але, каже, ми прийшли на 2 мільярди євро. Але реально було 8 мільярдів, щоб не пугати, не лякати ні Європу, нікого, тобто ціну опустили до 50 мільйонів. Але саме страшне, що в цю тунельну історію було втягнуто дуже багато людей. Співробітники
підрозділу К з роботою не займалися, всі займалися тільки контрабандою. Я це піддрукував в газеті подробно, підведення підсумків, коли заступник голови Служби безпеки приїжджав у Закарпаття і розбирав в серпні події, пов'язані з тунелем, так він офіційно на зустрічі так і сказав, що, шановні, каже, ви контрабандою по роботі не зустрічаєтеся з людьми своїми 5 років, не знаєте, навіть в обличчі вас не знають ті, які з вами працюють, що є такий працівник, а побудували контрабандний тунель і вважаєте, що вам роботою не треба займатися. То є ганьба. То була ганьба, але я пам'ятаю, що в той час, коли вже мені винесли вирок, то був 2012 рік. Я пам'ятаю, що єпископ Шашик тоді поніс у СБУ грамоту. Вони казали, що не за це, там, за те, що допомагали їм, але це був зафіксований історичний факт. І як мене осудили, я так думаю, Божа кара на них напала, бо після мого вироку відкрилася історія про нору. Ну і ще можна сказати по цій норі, є один такий там нюанс. Я хотів написати книжку, тому що я єдиний журналіст, у якого дуже багато зібрано матеріалів по цій тематиці, і не тільки по цій, там я багато версій перевіряв, це було повномасштабне розстеження з цікавими наслідками. І я відвідав всі судові засідання, і потім в минулому році написав заяву на ознайомлення з матеріалами кримінальної справи в зв'язку з тим, що пишу книгу. Я вам скажу, що я був шокований матеріалами кримінальної справи. Я що хотів побачити, я побачив. Я свої версії висунув, я знайшов відповіді. Але я був шокований тим, що наскільки було зачищена ця справа. Там залишилися кінці, там є ще один злочин, про який я повідомляв прокуратуру, але прокуратура не прореагувала. Тобто, після того, як я дійшов до 11-го тому, я конкретно за те, що я вже виявив ще один злочин, отримав по телефону погрози фізичної розправи. Мені сказали так, що якщо я не лишу вивченням цієї справи, то мене просто вб'ють. Бог да помилує вас, щоб оберіг вас ангел-хранитель. Я лише хотів додати, що і в мене нема ні на суддю, ні на суддів, ні на слідувателів. Вони маленькі по духовному, та й маленькі ростом, як слідуватель Денис, так і Іван Стан. Вони, на мій погляд, зловжили з посадою. Це було очевидно. Справа моя знаходиться в Страсбурзькому суді. Дуже цікаво. Так. Я не знав, що вона вже в Страсбурзі. Давно. Але ми кажемо, в Закарпатті не було сепаратизму, тому що його не потрібно. Ми в себе вдома, на території, котра захищена Тріанонським договором. Ми земля, яка в складі України, ми це визнаємо. І нас не треба питати, як нас чий Крим, як така дурниця, чи Закарпаття в Україні. І іншого ми не кажемо, тому що ми розуміємо. Нам би так підходило, щоб ця держава збереглася. Ми в ній тільки много надій поклали. А замість надій сьогодні такі лживі заклики, от там сидять недобрі люди. Ми лише вам хочемо подякувати за ваші слова, за вашу участь у передачі. Хочемо побажати доброго настрою, дальших журналістських трудів і розслідувань. Будьте осторожні, але вірю, що Бог обереже вас. Ваш головний небесний архангел Михаїл буде вас оберігати. Я вам говорю на українській мові, бо показати всім, що ми, русини, володіємо своїм материнським язиком, володіємо українською мовою, володіємо руським язиком, практично легко розуміємо словацький, польський, хорватський язик, чеський язик. А значить, ми в центрі Європи інтегровані в эту середу і представляємо для цілої України унікальний регіон, який практично готовий войти в Євросоюз і за собою потягнути других. Ну, мені видиться, що комусь в Україні не є планів туди йти. Говорити про Європу, а дома елементарно не виконати українські закони про права людей.
Ми вам приносимо подяку за ваші труди за статті правозахист, за те, що ви були правозахисником довгі роки. Я тим займався. Мене судили не за сепаратизм, а за правозахист прав і свобод русинського народу. Не думаю, що я хочу бути в плані тому якимось героєм. Я просто виконав то і нині, що закликає мене совість моя перед лицем нашої дійсності. Бог да благословить всіх наших братів-русинів, які про ті історії знали. Пожелаємо нашому гостеві добрих успіхів, дожити до глибокої старості. Ну, а вам всім русинам желаю бути законопослушними, владіти русинським язиком, бо то перший признак психологічно здорового чоловіка, знати українську мову, бо це державна мова чиновникам особливо, владіти другими язиками мимо Європі, ну і віримо, що Бог, котрий любить нас, русинів, поможе нам, щоб ми тут, вдома, де живемо вже вище 1000 років, там ся й остали, незалежно, що хто виїжджає, бо віримо, за всі останні сотні років пропорціональний склад населення не мінявся. Русинів усе було у Закарпаттю, Подкарпатській Русі 70-80%, а в селах русинських і 95%. Віримо, і буде і так, і просимо Бога, щоб Бог поміг нам остатися русинами. Бо, як казав один проповідник у проповіді, на страшному суді Бог буде звідати русина по-русинськи. Який познає русинський язик, буде мати у Бога благословення. З Богом Святим, Божих благословень і кожному русинові не забувати. Він має право від Бога і від українських законів, і від європейського законодавства право, честь і свободу. Дуже дякую, отець Дмитро, за запрошення. Мені дуже приємно було з вами поспілкуватися в цій студії, тому що тут в студії спілкувалися патріоти України, патріоти Закарпаття, які люблять свій рідний край і хочуть, щоб в ньому був мир, злагода, розуміння між всіма народами, які тут проживають. З Богом Святим. Будьте здорові!